Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні буде дуже коротке звернення в незвичних умовах, але, як завжди, про те, чого ми досягли. Повертаємось з Вашингтону. Їдемо з хорошими результатами, з тими, що дійсно допоможе. Коли ми кажемо патріоти в Україні і в Сполучених Штатах, ми однаково маємо на увазі захист держави і людей. Це питання вирішено для України. Є і фінансова підтримка, є і інші домовленості. Про них трохи згодом. Я дякую президенту Байдену і за допомогу, і за його міжнародне лідерство, і за налаштованість на перемогу. Дякую Конгресу Сполучених Штатів Америки, обом палатам, обом партіям, усім тим, хто підтримує Україну, усім тим, хто бажає перемоги так само, як і всі ми. Перемога буде. Слава кожному нашому воїну, слава кожному, хто боронить нашу державу. Веземо в Україну, на Донбас, під Бахмут та на південь, рішення яких наші сили оборони чекали. Дорогою додому зустрівся з президентом Польщі Анджеєм Дудою, подякував йому, усім полякам, місту, нашому рятівнику Жешову за все, що вони роблять для України і нашого суспільного захисту, захисту Європи. Сьогодні в особливому форматі один на один обговорили з Анджеєм нашу взаємодію. Я розказав йому про почуту в Сполучених Штатах, про наше стратегічне бачення наступного року. Готуємось, зміцнюємо наші спільні сили. Ще одне сьогодні професійне свято людей, які дають нам нормальність, сучасність і саме той рівень добробуту, який держава-терорист хоче знищити. Сьогодні день працівників і працівниць енергетики. Я вітаю усіх вас, захисники, захисниці українського світла. І дякую вам за вашу роботу. Вам на допомогу також веземо нові домовленості. Слава Україні!